Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Конувалов. І про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. Активісти проти міськради. Дніпровський апеляційний суд визнав законною реконструкцію вулиці Яворницького та площі Шевченка. Дослідження археологічної пам'ятки чи її руйнація? Жителі Новоолександрівки проти розкопок старовинного кургану. Попит перевищує пропозиції. За рік ціни на нерухомість у Дніпрі зросли від 7 до 15%. І про події більш детально. Програли у суді. Дніпровський апеляційний суд залишив чинним рішення адмінсуду про законність реконструкції площі Шевченка та вулиці Яворницького у Дніпрі. Нагадаємо, ці об'єкти почали оновлювати влітку 2020 року. З цього приводу активісти громадського контролю подали до суду. За їхніми словами, роботи почали зводити ще до тендеру. Окрім цього, перш ніж почати реконструкцію, зрубали кілька десятків дерев. Суд першої інстанції позов не задовольнив. Погодившись із цим, активісти подали апеляційну скаргу. Втім, в апеляційному суді знову підтримали міськраду. В позивачів є право касації. Чи скористаються ним – невідомо. Голова громадської організації від коментарів відмовився. Постановою 3-го апеляційного адміністративного суду у задоволенні апеляційної скарги було відмовлено. А рішення суду першої інстанції було залишено в силі. Таким чином, можна констатувати, що прийняті рішення виконавчим комітетом Дніпровської міської ради щодо проведення реконструкції площі Шевченка та вулиці Яворницького є законними та такими, які прийняті з дотриманням норм чинного законодавства. Екопарковка замість ялинок. Паркувальний простір неподалік Дніпровського цирку власним коштом облаштує одна з приватних компаній. Раніше на тому ж місці росли 8 блакитних ялинок, які занесені до Червоної книги. У 2020-му під час будівництва супермаркету насадження спиляли. Тоді міські чиновники повідомили, жодних дозвільних документів на це вони не надавали. Ба більше, представники компанії мали сплатити штраф у 1,5 мільйона гривень за вирубку рідкісних дерев. Зараз же від будь-яких коментарів з цього приводу представники компанії відмовилися та повідомили, нова екопарковка буде на 150 місць та обійдеться забудовнику в 4,5 мільйона гривень. Там висадять інші дерева. На час реконструкції паркувальний простір не працюватиме. Розпочнуть облаштування вже наступного тижня. На роботи півтора місяця. Ми здійснюємо благоустрій та створюємо якісну інфраструктуру навколо своїх об'єктів. Кількість дерев тут виросте з 18 до 31. Це будуть висаджені сріблясті клени, вони будуть дорослі, вони будуть віком 7-10 років і висотою 4-4,5 метри. Крім того, також тут зросте площа зелених зон за рахунок газонів, а також за рахунок укладення смуг трав'яного покриття. Дослідження археологічної пам'ятки чи її руйнація? У центрі Новоолександрівської громади розкопують курган, якому зо 5 тисяч років. Мешканці та активісти вважають такі дії незаконними. Подейкують, що на історичному місці згодом може вирости новобудова. Проте археологи запевняють, усі роботи легальні. Тож, для чого нас насправді розкопали старовинне місце похорону доби енеоліту? З'ясовувала наша Дар'я Пшенична. Під цими горами ґрунту в селі Новоолександрівка криється історія нашого краю, кажуть археологи. Це стародавній курган епохи енеоліту. Він має статус пам'ятки археології, відтак охороняється законом про охорону культурної спадщини. 5 тисяч років тому тут хоронили поважних людей, а нині проводять розкопки. В даному місці кургану ми можемо бачити поховання доби ранньої бронзи. Похований чоловічої статі, був доволі значимою людиною, тому що саме будівництво кургану і насипу означало, що ця людина непроста, що таким чином її вшановували. Тут
майже не було супровідного інвентаря, були невеличкі намистини з ікол диких тварин. Висота кургану майже 7 метрів, а площа 120 на 80. 3,5 тисячі років тому тут перестали хоронити людей. За тиждень робіт археологи знайшли 8 поховань, а про їхнє розміщення підказує сама земля. Якщо ви подивитеся сюди, ви побачите смугу давньої денної поверхні. Тобто це давній горизонт, горизонт, з якого починали будівництво цього кургану. По оцих контрольних профілях, а у нас їх на кургані буде 14, ми фіксуємо архітектурні особливості створення цього кургану. Жителі Новоолександрівки від розкопок не в захваті. Хтось придержується нейтралітету, хтось говорить, що це абсурд, зачем так поступати. З однієї сторони, ми не можемо ні на що повлияти, як би ми не хотіли. Обідно, звісно. Окрім місцевих жителів, знайшлися й інші захисники пам'ятки. Активіст руху хранителі курганів Олександр Клікавка стверджує, дії археологів незаконні. Мовляв, справжня причина розкопок інша. Тобто в Україні будь-хто з достатньою сумою грошей може прийти до історичної пам'ятки і сказати: гарне місце, я хочу побудувати тут хату. А Міністерство культури такі: звичайно, будуйте, ось вам дозвіл на розкопки. Навіщо нам пам'ятки історичні, якщо бізнесменам ніде жити? Проте, наголошують археологи, усі роботи вони узгодили, а отже, жодних порушень закону. Та доповнюють розкопки вже на фінальному етапі. І зовсім скоро всі знайдені артефакти опишуть і передадуть до музею. На самому кургані ніхто нічого будувати, наскільки мені відомо, не буде. Більш того, коли ми виявили в центральній частині насипу кільце з кам'яних брил, яке має назву Кромлех, з'явилася ідея, і вона вже тиждень опрацьовується, ця ідея, відновити частину цієї конструкції кам'яної. Голова ОТГ Олександр Візір говорить, до проведення робіт вони не причетні, а про подальшу долю території міркуватимуть вже після завершення розкопок. Працівники даного і розробки надали дозвільні документи, в яких зазначено, що проводяться дослідження. Після проведення всіх цих робіт буде наданий звіт, як можливе подальшому використання даної пам'ятки і даної території, яка прилягає до кургану. Що саме буде на місці пам'ятки, дізнаємося після завершення розкопок. А це відбудеться вже за декілька тижнів. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». Шість 1506 нових випадків – стільки інфікованих на ковід в Україні за останню добу. За даними МОЗ, найбільшу кількість зареєстрували у Дніпропетровській, Харківській, Львівській, Миколаївській областях та столиці. Одужали за добу понад 5,5 тисяч людей. Понад 200 хворих померли. За останню добу на Дніпропетровщині захворіла на коронавірус 761 людина. Найбільше інфікованих зареєстрували у Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді. До обласної лікарні Мечниково продовжують звозити найтяжчих хворих з усього регіону. Нині там 120 ковідних пацієнтів, 16 у реанімації. Почастішили випадки повторного зараження. У нас є пацієнти, які повторно одержали ковід-інфекцію і знаходяться на лікуванні. Коронавірус б'є не тільки по легеням, він б'є по всім органам, але найбільше по головному мозку. Рекомендуємо всім вживати такий осінній, добрий, красивий період, вітаміни, цинк. Три відділення та окрему реанімацію для лікування хворих на COVID-19 відремонтували у Дніпровській лікарні залізничного транспорту. Перших коронавірусних хворих там почали приймати у грудні 2020 року. І вже незабаром стало нагальним осучаснення умов для персоналу та пацієнтів. Адже нові штами хвороби стали більш агресивними і непередбачуваними. Тепер же, кажуть медики, вони зможуть приймати понад сотню хворих одночасно. Реанімаційних відділень у залізничній лікарні Дніпра тепер два, до цього було одне. Через брак площі лікарям подекуди доводилося навіть відміняти планові операції. Нове відділення інтенсивної терапії розраховане на 10 ліжок – сучасних і багатофункціональних.
стан кожного пацієнта відслідковують спеціальні монітори, які одночасно транслюють найважливіші показники стану хворого. Артеріальне давлення, сатурацію, електрокардіограму, кислородний концентрат, дихательна апаратура. І кислородний концентратор один на двох пацієнтів. Він двохконтурний, все робоче, його може підключати в случае необхідності. Вже сьогодні в ковідну реанімацію мають перевести 7 пацієнтів, каже генеральний директор закладу Олег Постолов. Загалом в лікарні приймати коронавірусних хворих почали з кінця 2020 року. На сьогоднішній день пацієнтів коронавірусної інфекції у нас 81. 110 коек приготовлено для таких пацієнтів і 30 коек резервних в случае, якщо буде епідемія наростати. Протягом місяця тривали роботи, у відділення провели нові комунікації, оновили стіни, стелю, підлогу та замінили меблі. Для пацієнтів з гострим перебігом корони, а також вагітних – барокамера. Апарат планують застосувати і в майбутньому для лікування постковідних хворих. У воздухі кислорода, то благодаря барокамері можна його увеличити до 80. Есть надежда, что в постковидной реабилитации это будет иметь большое значение. Всього в Україні функціонують 8 клінічних лікарень на залізничному транспорті – у Києві, Харкові, Дніпрі, Львові та Одесі. Кожна з них – госпітальна база для ковід-пацієнтів. На ремонти закладів вже виділили майже 60 мільйонів гривень з різних бюджетів, держави, регіонів і «Укрзалізниці». В межах там 2-3 місяців ми повністю використаємо ці кошти. Плюс до того, я хочу сказати, що до цих 60 мільйонів, які виділила держава по підписаних договорах, ми виділили всередині 170 мільйонів коштів самої «Укрзалізниці». Загалом зроблено це 55 кисневих концентраторів сюди завезено, біля 2500 засобів захисту, а також біля 2000 експрес-тестів. На Дніпропетровщині наразі понад 30 госпітальних баз. Це опорні лікарні, в яких працюють ковід-відділення. Там рятують хворих різних ступенів тяжкості. Руслана Козиряцька, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Здай плазму, отримай смачний бонус. У Дніпровському плазмацентрі провели акцію «Добрий понеділок». До таких ініціатив уже традиційно долучаються соціально відповідальні компанії, які після донації пригощають донорів своєю продукцією. Цього разу в якості бонусу – молочні каші. «Добрий понеділок» не тільки заохочує донорів до доброї справи, але й привертає увагу бізнесу до порятунку людей, говорять у плазмоцентрі. З цієї плазми виготовляють життєво необхідні препарати пораненим, постраждалим в ДТП та при пожежах, онкохворим. На створення одного такого флакону потрібна плазма 9 донорів, а за один день плазмацентр може зібрати від 35 до 50 літрів. Здаємо вже не перший раз, вже постійні донори, кадрові. Мотивує те, що плазма дає варіанти, якісь допомоги людям, плюс ще маленькие подарки вот в конце донации, молочная продукция как бы тоже мотивирует. Розвиток донорського руху – це дуже важлива, благородна справа. Такі подарунки спонукають донорів приходити до нас частіше, це цікаво. Здача плазми також корисна для донорів. Так, це очищення організму, зовнішній вигляд, позитивно впливає на волосся, шкірні покрови. Ціни вгору. Від початку року в Україні здорожчали майже всі продовольчі товари. Найбільше – одяг, взуття, алкогольна та тютюнова продукція, кажуть економісти. Цигарки та алкоголь у середньому за рік приросли в ціні майже на 10%. Фахівці пояснюють, підвищення вартості тютюну перш за все пов'язане із дорожчанням акцизу. У ситуації з алкоголем інша причина. Експерти наголошують, влада таким чином намагається відучити громадян вживати міцні напої. Тож економісти прогнозують подальше зростання цін на ці товари. Графік підйому акцизу на табачний, він є, і він розраховано, по-моєму, до 2025 року. По табаку більше всього впливає програма ВОЗ, Всемирної організації здравоохранення, по сокращенню табакокурення. Тобто во всьому світі акциз піднімається, табак дорожає, таким образом знижається ореол курильщиків.
Ціни на нерухомість зростають. За останній рік вони збільшилися на 7-15%, кажуть фахівці. І найближчим часом тенденція не зміниться. У Дніпрі залюбки готові купувати малогабаритні квартири. Попит значно перевищує пропозиції, тому збільшується і вартість такого житла, стверджують експерти. Яка ситуація зараз на ринку нерухомості, з'ясовувала Юлія Демченко. Вже рік, як Кирило придбав квартиру у новобудові, шукав житло, аби здавати в оренду. До оселі мав чимало вимог. Важливими були ціна, локація та інфраструктура. Я встиг купити до подорожання 40, ну, грубо говоря, 44 квадрати, це 31 тисяча. Зараз вони по 44 тисячі. Але це пройшло практично 7-8 місяців. Зараз у квартирі Крила триває ремонт. Він у новобудовах зазвичай масштабний, бо треба облаштовувати усе – від комунікацій до перегородок між кімнатами. На це ще треба витратити значну частину бюджету. Однак власною покупкою Кирило задоволений. Буде кухня-студія і окрема спальня, є окрема гардеробна, тут ванна кімната. А в цій частині буде шкаф. Одні городяни купують невелике житло, щоб заощадити на комунальних послугах, інші – щоб здавати в оренду, а хтось інвестує кошти у будівництво, що тільки-но набирає обертів. Згодом квартиру в новобудові можна буде продати значно дорожче. На даний момент спрос перевищує предложення. Тобто на одну з'явившуюся однокомнатну квартиру, яка на даний момент більше всього востребована, около 5 покупателів. Невеличкі квартири у новобудовах розлітаються як гарячі пиріжки, стверджує ріелторка Світлана. І це попри збільшення вартості квадратного метру. У середмісті Дніпра охочих купити квартиру більше, бо для життя зручно і для оренди вигідно. Популярний – це Побєда новострої, от, десь від 800 доларів тире 1400, навіть зараз доходить до такого. Не менше попит і на вторинну нерухомість. Зокрема, на Перемозі, кажуть ріелтори, однокімнатна під ремонт зараз коштує понад 30 тисяч доларів. Раніше придбати таку квартиру можна було за 25. Із Кірова хороший, дорогий район, парк рядом. А там однокомнатний можна було взяти 28 тисяч доларів, а зараз це порядок 35-30. Люди дзвонять по тим цінам, які були півгода, год назад, а предложити їм абсолютно нічого. Тому що зараз стоїмость однокомнатної квартири, як год назад, була двокомнатною, а то буває і трьохкомнатною. Аби отримати якомога більшу ціну за житло, продавці почали влаштовувати аукціони. Під час них вартість оселі збільшується в рази. Видя спрос на своє жилье, устраює так називаємо аукціон. Смотрять, хто їм більше предложить і вибирають найкраще пропозиція для себе. Дніпряни охочі купують нерухомість на первинному та вторинному ринках. Враховують багато критеріїв, навіть якість будівництва. Сегмент покупців у такого житла різний, однак вигідно усім. У нас дійсно багато новострої, особливо якщо ми говоримо не про бюджетні, а про хороші, да, там, з ценником 1300 доларів за квадратний метр після будівництва, просто розгрібають на етапі ще котлована проєкту. И на самом деле в Украине сейчас отличнейший момент, как можно легализировать деньги после закона профинмон. Это недвижимость, это рассрочки, это специальные ипотеки, где ты будешь обходить этот финмон. Если раньше цена на житло щороку зростала на 2-3%, за останній рік на усі 10-15. Інша ситуація з комерційною нерухомістю. Катастрофически упал спрос на коммерческую недвижимость. То есть офисы, магазины, вот-вот-вот-вот-вот-вот. Вот только мы вышли в 2021 году, люди начали работать. Я не говорю там про рестораны, про ТРЦ и так далее, тому подобное. Вот мы на грани красной зоны. Поки одні шукають собі недороге житло, інші вигідні варіанти для комерції, а треті – можливість для капіталовкладень, вартість нерухомості на первинному та вторинному ринку буде триматися на досить високому рівні. І підстав для її зменшення фахівці поки не бачать. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Роман Івашинов, Open News, телеканал. Канал відкритий. Проти незаконної торгівлі домашніми тваринами. Вихідними дніпровські зоозахисники спільно з муніципальними службами провели рейд торгівельними точками міста. Не оминули і зооринок, що неподалік автовокзалу. Там інспектори зафіксували чимало місць, де продавали кошенят і цуценят в антисанітарних умовах та без відповідних дозвільних документів. А деякі продавці навіть рятувалися втечею, коли бачили інспекційну групу. На продавців-порушників складали
подали приписи. При наступному порушенні їм загрожуватиме адмінпротокол. Також зоозахисники закликали усіх дніпрян стерилізувати своїх домашніх улюбленців, щоб уникнути небажаних приплодів. Они собирают щенков, котят от домашнего приплода с утра до вечера. Ну, в основном утром приносят, бывает днем там. Тех котят, щенков, которых за день они не пристроили, они просто их вечером выбрасывают в балки, в посадки. Эти животные, даже если кто-то из них выживет, они уже заражены вирусом. Торговля животными без соответствующих документов, также торговля с рук, на сегодняшний день у нас строго запрещена. В следующий раз по отношению к ним, в отношении их будет составлен административный протокол, и который предусматривает штрафы от 400 до 1360 гривен. Ловив раків у Нікополі та відправляв до Одеси. Поліцейські затримали чоловіка, який виловив 330 кілограмів раків під час нересту. Порушника затримали на автовокзалі Нікополя. Той завантажував ящики із живими раками до рейсового автобусу. Річкових мешканців вилучили. Раків передали екологам. За фактом правопорушення поліцейські відкрили кримінальне провадження, рибальці загрожує штраф або до 3 років за ґратами. Від початку операції нерест на Дніпропетровщині працівники водної поліції викрили 10 браконьєрів та рибалок. Вони завдали шкоди державі на понад 200 тисяч гривень. Мільйон квітів для героїв. Перші 50 з них з'явилися в парку Гагаріна поблизу пам'ятника мирним мешканцям, жертвам фашизму. Червоні петунії як символ пролитої крові висадили під час марафону «Толока пам'яті» 1941-1945 роки, який ініціював голова обласної організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. Про весняну толоку далі в сюжеті. У Дніпрі офіційний старт марафону «Толока пам'яті» оголосили в парку Гагаріна, де в жовтні 41-го розстріляли 11 тисяч мирних мешканців Дніпропетровська. Місце вибрали не випадково. Саме тут партійці дають старт всім своїм проєктам, пов'язаним з війною 1941-1945 років. Адже тут щодня проходять сотні студентів, і молодь повинна пам'ятати історію, яку зберігає цей пам'ятник. Здесь же сьогодні ми хотіли би предложити всем присоединиться и начать вместе вот акцию «Миллион цветов для героев». Красные и алые цветы как символ пролитой крови. Да, у нас пытаются запретить красные флаги, да, но запретить красные цветы невозможно. Серед партійців та активістів ОПЗЖ, які опікуються пам'ятником, і 81-річна пенсіонерка Аліна Спевакова. Каже, дізналася про толоку пам'яті з місцевої газети і з самого ранку прийшла до парку, аби допомогти прибрати. Моє убеждення, що кожне покоління, яке росло після всіх подій, обязано віддати свій долг. Той чи іншій степені. Марафон «Толока пам'яті» пройшов і в Новомосковську. Біля пам'ятника партизанам – вічне джерело води. Представники ОПЗЖ прибрали історичне місце, яке довгий час було занедбаним. Колись тут дійсно бив струмочок води. Та вже 10 років, як джерело перестало бути вічним. З депутатами від партії «Опозиційна платформа за життя» в Новомосковському горсовєті ми ініціюємо восстановлення цього пам'ятника. А поки що партійці вивезли сміття, пофарбували бордюри, сходи та висадили червоні квіти. Тим самим підтримав нову акцію «Мільйон квітів для героїв». З великим удовольствием приймаю на цьому мероприятии свою участь, как бы, приймаю. Потому что великое дело мы сделали. Пусть мы сделали маленькое дело здесь, но большого, большого нашего мероприятия. Ініціатор толоки пам'яті Геннадій Гуфман побував і у селі Богатому Новомосковського району. Тут представники опозиційної платформи «За життя» разом з селянами навели лад біля меморіального комплексу з братською могилою воїнів, що загинули при визволенні села, та пам'ятником полеглим односельцям. Ми тут прибирали. Мої ветерани теж сюди прийшли, взяли участь у цьому. Прибирали ми, грибли, вирубували кущі.
Щоб так допомогли, таку непосильну допомогу зробили. Загалом з 15 по 18 квітня в рамках марафону «Толока пам'яті» в області провели більш ніж 60 заходів з благоустрою пам'ятних місць, які присвячені героям війни 1941-1945 років. Марафон продовжується. Долучитися може кожен бажаючий. Ольга Савченко, Максим Авдєєв, Open News, телеканал «Відкритий». Цими вихідними у Кам'янському пройшов чемпіонат другої ліги Дніпропетровської області з футболу. В очному протистоянні зійшлися два лідери – футбольні клуби «Дзержинець» і «Божедарівка». Хто переміг у принциповій зустрічі, знає наш В'ячеслав Куліш. З місця в кар'єр розпочали домашній матч його господарі. Вже під час перших 15 хвилин гравці футбольного клубу «Дзержинець» забили три голи. Автор хет-трику – нападник команди Ігор Сягайло. Я думаю, первый очень быстрый гол был, что очень хорошо всегда, когда первый гол быстро забиваешь, потом легче играть, были раскрепощенно, уверенно здесь на поле. Ребята стараются играть, играют на команду, все классно, друг за друга выходят, все хорошо. Перший тайм футболісти «Дзержинця» виграли із рахунком 4-0. Такої високої результативності навіть не очікували, каже голова міської федерації футболу. Я в розділці сказав, треба забивати. Треба забивати, тому що у нас заділення у нас неплохое, є кваліфіковані поігравші люди, які грали. А от нападіння дуже тяжело давались м'ячі нам до цього сьогоднішнього матчу. Ну, так вийшло. Я не ожидав, що ми перший тайм виграємо 4-0. Сразу забили три м'яча, дуже швидких. По перерві господарі матчу продовжили контролювати хід поєдинку. Натомість гравці «Божедарівки» так нічого і не зуміли протиставити супернику. Кажуть, це був не їхній день. В першому таймі дуже швидко пропустили 4 гола. Второй тайм, в принципі, була рівна гра. Я багато не реалізовував своїх моментів. Ну, а так, не знаю. Перший тайм зіграв всю гру. До кінця матчу гравці «Дзержинця» ще двічі розписалися у рота суперника. Один гол забили з гри, а інший – з пенальті. Кам'янчани перемогли із рахунком 6-0. Повністю реалізували власну установку на гру, каже один з лідерів команди Денис Шаповалов. Вийти, зібратися і виграти цю гру. Вона дуже важлива для нашої турнірної таблиці була. Поймати їх на контратаки, забити швидкий голи, щоб команда підсіла. Нам все вдалося. Це вже третя перемога «Дзержинця» у весняній частині чемпіонату. Таким чином кам'янчани вийшли в одноосібні лідери чемпіонату другої ліги Дніпропетровської області. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та хай щастить!